На Тернопільщину з'їхались рятувальники зі всієї України. Тут для них організували навчально-методичні збори, де розглядали питання організації та здійснення заходів радіаційного і хімічного захисту населення і територій. Мета – довести до всіх областей оновлені вимоги і ознайомити з новим обладнанням і засобами індивідуального захисту. Перший день передбачав ознайомлення з інформацією і оновленою системою нормативно-правових актів, а також з матеріально-технічною допомогою, яка була отримана в рамках різних проєктів, щодо підсилення можливостей підрозділів ДСНС і виявлення хімічно-небезпечних речовин і радіаційних речовин. День другий – практичний. Для рятувальників підготували кілька сценаріїв потрапляння шкідливих хімічних речовин у навколишнє середовище. Їх вони повинні були оперативно та правильно вирішити. Тернопільські рятувальники відпрацювали алгоритм дій при розгерметизації цистерн вантажних автомобілів, які перевозять сірчану кислоту і аміак, а також виявлені невідомої хімічної речовини поблизу Збаразької клінічної районної лікарні. Такі заходи, зазначають організатори, мають на меті не лише навчити, а й зблизити рятувальників України. Вони тільки зближають фахівців такого класу, які, скажімо, знаходяться в тіні. І багато наших громадян нашої країни навіть не здогадуються важливість тих завдань, які вони виконують.